Сергій Ребров однією ногою вже в турецькому Фенербахче. Як заповнити порожні трибуни, знають корейські бейсболісти. Перші клуби Національної хокейної ліги відновили тренування. Головний тренер угорського Ференцвареша та колишній керманич київського «Динамо» Сергій Ребров близький до переїзду до Туреччини. За інформацією тамтешніх ЗМІ, з українським фахівцем домовився Фенербахче, за який він колись виступав. Ребров вже повідомив керівництво угорського клубу, що залишить Будапешт після завершення сезону. Незважаючи на те, що з Ференцварешем у нього контракт ще до 2023 року, а його підопічні зараз у кроці від свого другого чемпіонства поспіль. Донецький «Шахтар» розпочав підготовку до чергового поєдинку УПЛ проти «Колоса». Після перемоги над Чернігівською «Десною» та двох вихідних команда Луїша Каштро знову зібралася на базі «Святошин». Не дивлячись на неймовірну спеку в столиці, ранкове тренування було інтенсивним, з тривалою розминкою і вправами з м'ячами. Також футболісти попрацювали над тактикою і зіграли двосторонку. За індивідуальною програмою продовжують займатися Майкон, Максим Малишев і Валерій Бондар. А от Артем Бондаренко вже повернувся до загальної групи. Н'голо Канте приступив до тренувань у загальній групі. Раніше півзахисник Челсі через побоювання заразитися коронавірусом відмовився відвідувати тренування команди. Клуб з розумінням поставився до такого бажання гравця і дав свій дозвіл. Але повернення Канте – не єдина приємна новина для фанів Челсі. Найближчим часом аристократи повинні підтвердити перехід нападника Лейпцига Тімо Вернера, сума трансферу якого має скласти 55 мільйонів євро. Також лондонці у літнє трансферне вікно націлені придбати 20-річного Кая Хаверсі з Байера та Бена Чілвера з Лестера. Адам Лалана залишається у Ліверпулі. Керівництво «Червоних» до кінця сезону не хоче відпускати 32-річного півзахисника та запропонувало футболісту продовжити контракт ще на 2 місяці. Щоправда, зі зменшенням заробітної платні. Після закінчення терміну угоди Лалана, скоріше за все, залишить мерсесайців. У футболці Ліверпуля Адам у всіх турнірах зіграв 178 матчів, забив 22 м'ячі та віддав стільки ж асистів. Німецький «Хофенхайм» залишився без тренера. Керівництво синьо-білих оголосило про дострокове припинення співпраці з головним керманичем команди Альфредом Шройдером. Причиною такого рішення стали різні погляди на тренувальний процес та подальший розвиток команди. Нагадаємо, Шройдер очолив команду перед початком сезону, а угода з 47-річним нідерландським фахівцем була розрахована до літа 2022 року. Наразі після 30 турів Бундесліги «Хофенхайм» йде сьомим. З речами і на вихід. Брешія не пустила Маріо Балотеллі на тренування. У вівторок вранці скандальний форвард приїхав на клубну базу «Ластівок», але його не пропустили на територію комплексу. Футболіст зробив кілька дзвінків, аби вирішити ситуацію, а потім із понуреною головою сів у своє авто та поїхав геть. Ще минулого тижня білоблакитні звільнили Балотеллі через регулярні порушення дисципліни. Італієць з рішенням не згоден і хоче повернутися до тренувань з командою. Або ж, якщо це дострокове припинення контракту, то отримати фінансову компенсацію. Неочікуваний поворот у Лізі 1. Тулуза та Ам'єн домоглися збереження місць в елітному дивізіоні чемпіонату Франції. За підсумками 28 турів обидві команди мали вилетіти з Ліги 1. Однак клуби подали до суду. У вівторок Вищий адміністративний суд Франції задовольнив цей позов і постановив, що вони повинні зберегти свої місця у чемпіонаті країни. Тепер французька футбольна ліга повинна або розширити Лігу 1 на 2 клуби, або подати апеляцію на рішення суду. Колишній нападник Ліверпуля та Марселя, тріумфатор Ліги чемпіонів 2005 Джібріль Сісе близький до відновлення кар'єри після дворічної паузи. У послугах ветерана зацікавлений французький Діжон, який може незабаром запропонувати форварду контракт. У серпні Сісе виповниться 39 років, але форвард мріє підкорити позначку у 100 забитих м'ячів у чемпіонаті Франції. Зараз на рахунку Джібріля їх 96. Для Сісе повернення у футбол може стати другим у кар'єрі. Француз вже вішав буці на цвях у 2015-му, але повернувся через 2 роки, відігравши один сезон у швейцарському «Іверден Спорт». З літа 2018 року він ніде не грав.
Вони програли 14 матчів поспіль, перебувають на дні турнірної таблиці, але завоювали серця мільйонів. Корейська бейсбольна команда Hanwha Eagles провела поєдинок з глядачами, не дивлячись на заборону уряду. Проте це дещо інакші вболівальники. Плюшові, Пікачу, Спанч Боба та інших розсадили на головній трибуні Орлів, що зробила телевізійну картинку значно яскравішою. Але в останньому поєдинку проти Давосу це також не допомогло. Хлопці знову поступилися, їхній головний тренер подав у відставку. В НХЛ перші команди відновили тренування. Піонерами, які дали старт другій фазі виходу з карантину, стали Edmonton Oilers та New York Islanders. Хлопці поділилися на невеликі групи, і у кожної був свій час виходу на лід. Все для того, аби безпечно почати готуватися до відновлення сезону. Третя фаза виходу з карантину, коли командам дозволять приступити до повноцінних тренувань, буде оголошена не раніше 10 липня. Нагадаємо, рестарт сезону розпочнеться з плей-офф, в якому візьмуть участь 24 команди. Точно дати поки що не оголосили. Все пройшло добре, приємно знову опинитися на льоду. Ми давно не каталися і дуже зраділи, коли відчули шайбу на ключці і лід під ногами. У перший день не було ніяких надмірностей, просто виконували базові вправи. Кожен з нас готувався до повернення по-різному. У когось в будинку є тренажерний зал, у інших його немає. Тож поки що загальні вправи. В пресу просочився точний календар матчів плей-офф Національної баскетбольної асоціації. Перший раунд розпочнеться 18 серпня, другий – 1 вересня. Півфінальні серії мають стартувати 15 вересня, а фінальна – 30 вересня. Сьомий її матч, якщо в ньому виникне необхідність, відбудеться 12 жовтня. Нагадаємо, що відновлення завершальної частини регулярного чемпіонату, в якій візьмуть участь 22 клуби, заплановане на 30 липня. Всі матчі повинні пройти в Disney World у місті Орландо без глядачів. Знайомтесь, це китайський хлопчик Джан Джай Чен. Йому 14 років, у нього немає однієї руки. Але він не зупиняється та йде до омріяної мети – займатися баскетболом на професійному рівні, проте в нових реаліях. Юний баскетболіст втратив праву кінцівку у результаті нещасного випадку, але він не залишив улюбленого виду спорту. Джан демонструє чудовий дриблінг та вправне володіння м'ячем. Маленький гравець настільки вразив та водночас розчулив зірку NBA Стефана Карі, що той записав для юнака відеозвернення з підтримкою та попросив прихильників знайти його контакти. Приятель, я хочу сказати тобі, що ти надихаєш. Ти не відступив, знайшов спосіб повернутися на майданчик і показати людям, як багато для тебе значить баскетбол. Приголомшливо бачити це. Продовжуй надихати тих, хто дивиться на тебе. Баскетбольний клуб «Жальгіріс Каунас» придумав, як одночасно заробити під час коронавірусної кризи і одночасно порадувати своїх вболівальників. Від цього тижня кожен охочий може орендувати домашню арену литовського «Гранду». В залежності від часу доби вартість оренди складає 60, 100 або 120 євро на годину. Сюди входить користування як головним майданчиком з трибунами на 15 тисяч місць, так і роздягальнями та іншою інфраструктурою. Втім, одночасно на арені не зможе знаходитися більше 29 гостей. Баскетбольний клуб майже зі сторічною історією виставлений на продаж за 25 мільйонів євро. Власник грецького Панатінаікоса Дімітріс Янакопулос більше не хоче опікуватися командою. Однією з причин продажу клубу, скоріше за все, є конфлікт функціонера з керівництвом Євроліги та її президентом Жорді Бартомеу. Раніше Янакопулос вже неодноразово погрожував тим, що команда залишить Євролігу і перейде у Лігу чемпіонів. Попри те, що Панатінаікос у пошуках нового власника, команда продовжує функціонувати. Нагадаємо, що трилисники 37 разів ставали чемпіонами країни та 6 разів тріумфували у Євролізі. Чинні чемпіони Формули 1 Мерседес вийшли з карантину. Команда розпочала дводенні тренувальні тести на трасі Сільверстоун. Першим за кермо сів Вальтері Ботас. У середу його змінить шестиразовий чемпіон світу Льюіс Хемілтон. За регламентом королівських автоперегонів проводити приватні тести можна на болідах дворічної давнини. Тому ці заїзди направлені на перевірку навичок пілотів. Також команда відпрацьовує необхідні процедури і протоколи безпеки, які будуть діяти на перших етапах для зниження ризику зараження коронавірусом. Сезон Формули 1 планують відновити 3 липня в Австрії.